проста найпростіших укриттів як захисних споруд цивільного захисту в місті Прилуки, доповів в ході апаратної наради міського голови начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та оборонної роботи міської ради Борис Степаненко. Загалом на сьогодні в місті обліковуються 47 споруд цивільного захисту. Це 20 сховищ та 27 протирадіаційних укриттів. З них у комунальній власності 22 споруди, 15 комунальних підприємств, 13 Прилуки житлобуд, одне КП Прилуки водопостачання, одне місць світло, 7 захисних споруд управління освіти міської ради, 25 приватна державна комунальна власність обласної ради. Водночас доповідач відмітив, в особливий період посилена увага має приділятися облаштуванню найпростіших укриттів – підвальних приміщень, погребів, як у приватному секторі, так і у багатоквартирних будинках. Станом на 11 липня у місті обліковуються 72 найпростіших укритті. Головами комітетів самоорганізації населення постійно проводиться інформаційно-роз'ясувальна робота серед населення щодо підготовки, утримання та використання підвальних приміщень як захисних споруд. Так, на сьогодні в загальному в управлінні комунального підприємства «Прилуки житлобуд» та товариства з обмеженою відповідальністю комфортні послуги знаходиться 179 багатоквартирних будинків. Зокрема, в управлінні «Прилуки житлобуд» 125 багатоквартирних будинків. З них 32 найпростіших укриття перебуває на обліку підприємства. В управлінні комфортних послуг 55 багатоквартирних будинків, з них 16 найпростіших укриттів на обліку даного підприємства. Решта, а це 24 найпростіших укриття, перебувають на обліку ОСББ, тютюнової компанії тощо. На сьогодні питання стану цих найпростіших укриттів, підвальних приміщень та погребів вкрай актуальне, а створення належних умов в них в більшості прерогатива самих мешканців багатоповерхівок. Адже відповідно до статті 7 Закону України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Співвласник багатоквартирного будинку зобов'язані забезпечувати належне утримання та належний санітарний, протипожежний і технічний стан спільного майна багатоквартирного будинку, забезпечувати технічне обслуговування у разі необхідного проведення поточного і капітального ремонту спільного майна багатоквартирного будинку, використовувати спільне майно багатоквартирного будинку за призначенням, додержувати вимоги правил утримання багатоквартирного будинку і прибудинкової території, правил пожежної безпеки, санітарних норм, виконувати рішення зборів співвласників, забезпечувати, додержуватись вимоги житлових і містобудівного законодавства. Щодо повернення реконструкції, реставрації, поточних і капітальних ремонтів, технічного переоснащення приміщень або їх частин, забезпечувати поточний огляд і періодичне обстеження прийнятого в експлуатацію установленого законодавством порядку багатоквартирного будинку протягом усього життєвого циклу будинку та нести відповідальність за неналежну експлуатацію згідно із законом. Відтак, саме мешканці багатоквартирного будинку мають привести своє підвальне приміщення до належного стану найпростішого укриття, прибрати приміщення, обладнати місця для сидіння, перевірити отвори для циркуляції повітря, забезпечити інструментом та елементарними протипожежними засобами, водою як питною, так і технічною, придбати ємності для гігієнічних потреб. Всі мешканці повинні звільнити місця загального користування від власних речей, консервації тощо. Старшим будинків, ініціативним групам мешканців у разі використання підвального приміщення як найпростішого укриття дану інформацію необхідно надати до управління з питань надзвичайних ситуацій та оборонної роботи міської ради або головам комітетів самоорганізації населення для інформування аварійно-рятувальних загонів. Управителям будинків необхідно звернути увагу на цілісність мереж комунікацій, наголосив Борис Степаненко. В
Водночас міський голова Ольга Попенко дала посадовцю чітке доручення – перевірити найпростіші укриття багатоквартирних будинків найближчим часом. Протягом 14 днів я вас попрошу об'їхати. Це можна не в робочий час, це можна і після роботи поїхати, коли і населення вдома, щоб ми почули, що населення буде говорити, як справляються інжек і комфортні послуги, як яку допомогу. Зрозуміло, що основне 90% – це робота мешканців кожного будинку. І це треба доносити цю інформацію людям. А ми вже повинні допомагати, і ЖЕК допомагати, і комфортні послуги, можливо, десь техніку, можливо, вивезти щось, допомогти. Але це власність мешканців. Зрозуміло, до кожного, хто живе в приватному секторі, ніхто не приходить, ні ЖЕК не приходить, ні комфортні послуги, ніхто не приходить прибирати нам у дворі, правда ж? Прибираємо самі. Тому і багатоповерхівки, мешканці повинні знати, що це відповідальність їхня. Але ми не відмовляємося в допомозі. Тому і ваша робота як управління – це також серйозна робота. Треба побувати у кожному підвалі, треба подивитись, треба поговорити з мешканцями, треба донести інформацію, що цей підвал визначений як найпростіше укриття. І треба відповідально ставитися до цього питання. Тому сьогодні буде доручення. Протягом 2 тижнів вам треба об'їхати і подати інформацію. А потім буде комісія, вона вже створена по перевірці належного стану укриття. А тоді поїде, після вже вас, поїде комісія дивитися, коли ви проведете відповідну роботу.